Медичне обладнання на суму понад 120 тисяч євро вдалося закупити у медичні заклади Закарпаття. Зокрема, все обладнання спрямоване для високоякісної діагностики та лікування дітей з онкопатологіями. Постачали техніку у медичні заклади області протягом 2 років у рамках словацько-українського проєкту «Спільна ініціатива щодо покращення якості життя дітей, хворих на онкопатологію». Всього придбано у рамках проєкту 12 одиниць сучасного медичного обладнання на суму орієнтовно 120 тисяч євро. Закупівля була спланована таким чином, щоб охопити усі ланки надання медичної допомоги від первинної до спеціалізованої для дітей з онкопатологією та їх родин. Зокрема, придбано для комунального неприбуткового підприємства Ужгородська міська дитяча клінічна лікарня новітній біохімічний аналізатор. У рамках співпраці також придбано обладнання і в обласну дитячу лікарню. Набір нейрохірургічного обладнання організовано підрозділ для реабілітації дітей з онкопатологією на базі санаторного комплексу «Малятко». Організовано підрозділ на базі санаторію «Малятко», підрозділ реабілітації вперше на Закарпатті, який включає повну комплексну реабілітацію дітей з онкопатологією та їх родин, і також формування мультидисциплінарної команди. За цей час медики вже провели 60 епізодів реабілітації. Ще один важливий напрямок роботи – це обмін досвідом. Тому медики України, Словаччини провели чимало спільних конференцій. Партнери зі Словаччини кажуть, задоволені кінцевим результатом. Не дивлячись на технічні, юридичні складнощі, пандемію, проєкт вдалося реалізувати успішно. Проєкту 2 роки, і ми на стадії завершення. Мета була реалізована на 100%. Ми змогли допомогти дітям. Проєкт суттєво покращив лікування онкохворих дітей і на Закарпатті, і в Словаччині. Ми змогли закупити обладнання в лікарню в місті Кошице. Зокрема, закупили пристрої на 22 тисячі євро в дитяче онкологічне відділення. Реалізували семінар на 6 вебінарів арт-терапію. Партнери сподіваються продовжити спільну роботу і надалі, адже щороку кількість хворих дітей не зменшується. На Закарпатті на сьогодні близько 250 лікуються від онкопатологій. І щороку медики фіксують від 50 до 60 нових випадків.